Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль поставив на чолі розвідувальних операцій в Україні військову розвідку ГРУ замість 5-го директорату ФСБ. Про це йдеться у матеріалі журналістів-розслідувачів Андрія Солдатова та Ірини Бороган, які займаються питаннями російських спецслужб. За даними Солдатова і Бороган, російський президент Володимир Путін позбавив Федеральну службу безпеки РФ будь-якої ролі в розвідці та плануванні війни проти України. Він передав ці функції першому заступнику голови головного розвідувального управління МО РФ Володимиру Алєксєєву. Саме Алєксєєва влада Великої Британії та Європейського Союзу звинувачує в підготовці і розробці операції з отруєння родини Скрипалів. У Солсбері у 2018 році також уряд США запровадив проти Алєксєєва санкції через його причетність до кібератак на Демократичну партію США і втручання в американські президентські вибори 2016 року. Як один із доказів, журналісти наводять матеріал кремлівського медіа «Царьград ТВ», де показували головних командувачів так званої спецоперації в Україні. Окрім генерала Олександра Дворнікова, командувачів військовими округами та великими з'єднаннями, кремлівські пропагандисти окремо виділили Алєксєєва як відповідального за розвідку так званої спеціальної військової операції в Україні. Солдатові Бороган пояснюють, що таке публічне оголошення має на меті посунути від влади ФСБ. Насамперед, очільника 5-го директорату Сергія Бесєду від будь-якої ролі у війні. За їхніми словами, відсутність народної підтримки окупації, як обіцяли у звітах Путіну, та доступ західних шпигунів до російських планів напередодні вторгнення зіпсували становище спецслужби в очах Путіна. Алєксєєв вирізняється на тлі решти російських командирів тим, що він є вихідцем з військового спецназу 14-го директорату ГРУ МО. Це доволі прямолінійні та брутальні спецпризначенці, які не віддають перевагу витонченим спецопераціям. Алєксєєв був особисто залучений до військових дій російської армії в Сирії та на Донбасі до повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Колеги описують його як самовпевненого і схильного до бездумної жорстокості. Окремо розслідувачі зазначили, що Бесєду спершу кинули за грати в СІЗО Лефортово, де в сталінські часи тримали всіх, хто потрапив у неласку Кремля, але потім його публічно показали на похоронах одного генерала. Але назвали його як ВО голови 5-го директорату ФСБ. На думку Солдатова і Бороган, Путін цим жестом намагається дати фальшивий сигнал російським елітам, які починають сумніватися в здатності Путіна довести до ладу ситуацію, що все йде по плану з війною проти України. Мовляв, усілякі чутки про чистки спецслужб є лише чутками. Водночас джерела Солдатова і Бороган твердять, що Бесєду фактично позбавили будь-яких повноважень, а серед співробітників ФСБ середнього щабля провели арешти та обшуки на квартирах. До зустрічі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!